На Хаджибейській дорозі під час руху підірвали вантажівку. 35-річний водій не постраждав. Пошкоджено лобове скло і дзеркало заднього виду. На місце прибули кінологи, вибухотехніки та слідча оперативна група. Фрагменти вибухового пристрою направили на експертизу. Особа злочинця встановлюється. З сьогоднішнього дня Одеська патрульна поліція переходить на особливий режим роботи. Прийом буде проводитися тільки з нагальних питань. Це видача евакуйованого транспортного засобу і повернення водійського посвідчення на підставі рішення суду. З усіх інших питань просять звертатися письмово за адресою: місто Одеса, вулиця Академіка Корольова, 5. Шукайте, де хочете. Не дивлячись на те, що масок в аптеках немає, в департаменті надання адмінпослуг Одеської міськради будуть приймати громадян тільки у масках чи інших засобах індивідуального захисту. Не дивлячись на оголошений карантин, натовпу у громадському транспорті не меншає. Весь громадський транспорт працює без перебоїв. Правда, можна відмітити, що у час пік вулиці стали більш просторими. Це говорить про те, що деякі одесити все ж залишились вдома і дотримуються карантину. Сьогодні в міжнародному аеропорту Одеси приземлився пасажирський борт. Судячи з електронного табла на офіційному сайті підприємства, це рейс зі Стамбулу. Крім того, в аеропорту чекають рейс з Шарм-ель-Шейху, Мінська та Берліна. За цими ж напрямками готуються і вильоти. Тим часом, за інформацією українців, які перебувають сьогодні на відпочинку в Єгипті, частина туристів, які повинні були повернутися додому 14 і 15 березня, не вилетіли. Їм обіцяють відправку додому на цьому тижні. Сьогодні в Одесу привезуть перші 50 тестів для перевірки на коронавірус. Передбачається, що в 20-х числах березня в місто надійдуть ще 10 тисяч тестів. З бюджету міста на придбання тестів виділено більше 3 мільйонів гривень. Розглядається питання про виділення ще 42 мільйонів гривень. Зокрема, на придбання апаратів для вентиляції легенів і кисневого концентрату. Прямо як в американському кримінальному кіно. Однак всі події відбувались в Одесі. Четверо хлопців у масках увірвались до будинку жінки. Двері їм відчинив 31-річний винаймач будинку, якого побили, а потім успішно закрили у ванній кімнаті. Як зазвичай, всі розбої заради грошей та цінних речей. До поліції звернувся потерпілий, якому вдалося звільнитись із пут кривдників. Нападникам вдалося забрати ноутбук, мобільний телефон та колонки. Але це ще не все. Хлопці зламали болгаркою сейф господині і забрали 20 тисяч доларів та коштовності. Згодом вияснили, що розбійники – жителі Ізмаїлу, віком від 21 до 30 років, двоє з яких мають судимість за майнові злочини. За такий розбійний напад парубкам світить від 7 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Епідемію коронавірусу обговорюють всі. Дехто наголошує, вона завдасть неабиякої шкоди і світовій економіці. Чи дійсно все так страшно, як нам розказують? Всю правду ви дізнаєтесь о 19:00 у спецпроєкті «Та ще новина». Дивіться тільки на «Медіа Інформ».